За святковим столом з нагоди дня народження Марії Купини зібралися найрідніші. 104 роки бабуся відзначає з тортом та квітами. Однак так святкували не завжди. Коли були комп'ютерки, коли були пасульки, коли було наш як. Життя Марії Василівни було насиченим і непростим. Раннє сирітство, а тому потреба з дитинства працювати для можливості прогодувати себе. Доньки іменинниці кажуть, що пані Марія неодноразово розповідала про свої найми. Ходила на ріку прати, як давно ходили веретяної прати, а в нас візьме води теплої, та така мала дитина та йшла прати, аж хотіла їсти. Зі слів доньок, бабуся донедавна ще поралася по господарству. А коли фізично працювати на землі стало не під силу, контроль за її обробкою однаково залишила за собою. Того году ще ходила на город. І сюди на город. І там у нас ще через четверо, через п'ятеро сотину. І туди йшла, то там вона вже не робила, але вже сяде. Оскільки народилася Марія Василівна під Різдво, то колядувати, за її словами, сам Бог велів. Дивная новина, наєдіва сона, породила віслені, Марія єдина. Привітали іменинницю і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Вітаємо вас. Будьте здорові, щасливі. Окрім теплих слів та квітів, Марія Василівна отримала і пральну машину. А оскільки на святкуванні були присутні і правнуки іменинниці, то без приємних подарунків не залишилися і вони.